Всім привіт! Вітаю вас на каналі Games. Продовжуємо проходити взагалі-то Cyberpunk 2077. В минулій серії ми там врятували якусь кобіту з ванни, порозмовляли тут з Джекі, ми приїхали додому. Мала. Ти дивишся. І їдемо до Декстера Дешона на завдання. Це раз я зроблю. Давай. От ти дарма це сказав, я тепер буду гнатися, як тільки можу. А можна змінити вигляд, щоб камеру на ківо? Так просто зручніше. Врум-врум. Приховані скарби. Під час мандрівок містом та околицями ви можете знайти цінні контейнери зі здобиччю. Ну чого ти, для чого ти це сказав? Я ж ніфіга не прочитав. Де цей контейнер зі здобиччю? Ти хто? Ти якийсь серйозний чувак, я тебе, мабуть, бити не можу. Опа. Це я заберу. That those who have sold you your mechanical eyes have resisted the temptation to peek through them? Cameras are all around us, even within us. Your joys, your worries, your life. For them it is all mere spectacle. Ти пропонуєш мені видати імпланти і осліпнути? Let's just say you're right. So what? Should I just gouge out my optics? Thanks, but no thanks. You are beyond salvation, but not the children of the future. Life untainted by surgery of the sacrilege. We can yet save them. May the mothers shield their bodies. May the fathers instill their hatred for Chrome. But who are those who follow our every step, you ask? Why the titans of entertainment in Alpha Centauri? Добре. In their wretchedness, they placate their weariness. До речі, побачу тут хрестик. О, трупець лежить. Можна теж щось забрати? Не можна. Get next to him. I'll snap a still of you arresting him for revealing government secrets. Open your mind before it is too late. Так фоткай давай. О, на телефоні буде щось видно? Like, this is Max Nova. I just can't. Так, ну все, пророк Геррі. Я вже тебе наслухався, не цікаво. Hey, V. Алло. Dr. Vector will see Оце ж you now. Місті. I'll sit tight over here. Me and Misty got a little catching up to do. А, шури-мури, да? You look Yeah. pleased. Cause I am. Так. Always. Makes for easier living. But we got a new job lined up from a big hitter at the afterlife. Oh. Is it gonna be dangerous? Чекайте. Don't you worry. Гороскопи Каскар. Клієнт з групи Каскар. Клієнт номер 1 із 2077. МБ Скорпіон. Вам це знову вдалося. Ви заслужили рукава. Вибачаюся. Ви засукали рукава та змогли пробрати у Авгієвій стайні. Всі вами захоплюються, але ви знаєте, що вашою нагородою буде лише наступне завдання. У цьому місті мало таких людей, як ви. Без вас воно вже б давно зникло. Уникайте кокетних еші, тобто штучного інтелекту, які намагаються вразити вас своїм знанням давньогрецької мови. Ваше щасливе місце – мережа. Клієнт 2. ДК Козиріг. Ви вроджений корпар. Ви постійно щось вигадуєте, плануєте, розраховуєте та плетете з усього цього настільки складну павутину, що іноді самі в ній плутаєтеся. Якби лише ви все вирішували, та це місце вже давно було б біля ваших ніг. Але, на жаль, ви загубилися в лабіринті незалежності. І щоб ви не планували в майбутньому, впевніться, що ви доведете цю справу до кінця. Уникайте змін планів в останню хвилину. Ваше щасливе місце – вежа Арасаки.
Близнюки. Ви знаєте це місто як свої 5 пальців. Вночі ви виходите з дому лише для того, щоб почути звуки вулиць та поринути в атмосферу міста. Свіжі плітки, приглушені викрики та п'яні крики. Ви були скрізь та все спробували. Ви вільні. У найтсвіті таких як ви знайти важче за єдинорога. Уникайте перевтоми. Ваше щасливе місце – відділ новин. Так, тепер для тельців. Ви довго були у тіні інших і ось, нарешті, ваше терпіння дало плоди. Чуєте ці оплески? Це для вас. Величезний світ засобів масової інформації відкрив вам свої двері. Телебачення, радіо, мозкограй, мережа. І це лише початок. Уникайте хвиль, що бивають ваші ноги. Ваше щасливе місце – телестудія. Тепер Овен. Коли всі опустили руки, ви повернулися та довели справу до кінця. Це місто любить таких людей, як ви. Саме вони стають легендами. Ваш тріумф був гірким. Хоч ви повернулися, але опинились на вулиці. Поміж хвойд, шахраїв та жебраків. Ви знаєте, що у вас є важливі справи, про які треба подбати, але іноді вам здається, що їм немає кінця. Уникайте підозрілих різаків. Ваше щасливе місце – Шпек-стріт. Це, до речі, там, де Вакаку знаходиться. Перлеви. Це місто любить пожирати таких, як ви, але ви знаєте його аж занадто добре, тому вас неможливо застати зненацька. Ви не витаєте в хмарах, а твердо стоїте на землі. Ви знаєте, що в найтсвіті робота виконується лише тоді, коли вкладаєшся на всі 100, а не сидиш і мрієш. Мрійників ви лускаєте як насіння. Уникайте генетично модифікованих горіхів, і щасливе місце – це Гейвуд. Тут вже остався Овен, Козиріг і Діва. Овен. Ви маєте величезний попит у цьому місті. Ви ще не встигли закінчити одне завдання, а до вас уже вишукувалася черга з безліччю новин. Вам часто здається, що ви самі по собі, але не забувайте, що у вас є команда, на яку ви завжди можете розраховувати. Уникайте емоційних поліціянтів з важким минулим. Ваше щасливе місце – бар у вавилонському стилі. Так, Козоріг. Хоча ви вже доволі довго їздите з кочівником, але в душі ви корпар. Ви зрозуміли це, щойно потрапили в Кампекі Плаза. Лише там ви почуваєте себе як вдома. Вам уже остогидло життя в таборі, постійний ремонт старих генераторів та скрегіт піску під зубами. Ви б уже давно здалися, але у вас ця робота гарно виходить. Уникайте обскубанців. Ваше щасливе місце – Кампекі Плаза. Примітка. Ви дуже схильні до ефекту Барнума. І Діва, ви лише недавно приїхали в це місто, але ви вже знаєте, що тут і до чого. Ви вже зробили найскладніше, знайшли хорошу команду. Поки що ви виконуєте лише невеликі завдання, але прагнете чогось більшого. Уникайте прив'язування до доброзичливих, балакучих машин. Ваше щасливе місце – музична сцена. Так, це все. А компухтерів теж. Дзен-майстер. Від блукача до місць. Привіт! Знову бачив того майстра Дзену, якщо він справді майстер. Сидів напроти входу в метро. Я зачекав, щоб подивитися, чи справді зникне, чи це знову галюцинації солодкої Пеггі. Ну і звичайно, що до нього ніхто не підходив, наче його там не було. Серйозно, прикинь, сама сидить поц у буддийському вбранні, а ніхто навіть не подивиться на нього? Дуже дивно. Тож я постояв, повитріщався, нічого не відбувалося і мені набридло. Та наступного разу я розберу, що це якесь шахрайство. Має бути ним. Від місії до блукача. Можливо, він чекав тебе, ти змарнував свій час пізнати життя? Ну. Ха-ха, дуже смішно. Хай там як, а дай мені знати, коли знову про нього почуєш. Окей, виходить. Де? З ким ти говориш, кобіто? Це що таке? Світ як воля й уявлень. Проте, крім усього іншого, смерть – це чудова нагода тим, хто нею скористається. Припинити існування у вигляді «я». Упродовж життя воля людини позбавлена свободи. Всі її вчинки скоюються з необхідністю, виходячи з її незмінного характеру, закованого ланцюгом мотивів. Але кожен пам'ятає більшість своїх учинків, через які він зовсім собою не задоволений. Якби він продовжував жити, то продовжував би діяти точно так само, зважаючи на непохитну природу свого характеру. Відповідно, вона повинна переставати бути тим, чим вона є, щоб мати можливість постати із зародка своєї натури як нова, інакша істота. Тому смерть розриває ці тенета. Воля знову набуває свободи, бо свобода криється в есе,
а не в операрі. Артур Шопенгауер написав таке. Так, ну пішли вже. Тільки можна балакати. О, котяк. Погладити. Ти який маленький без шерсті. Фу, як кріс. Is there something you want, loser? Так піди пожрій. Їсти воно хоче. Відчинити. Здорово, Вітьок. Так, попри різарі для початку. Попри розповсюдження використання, встановлення кібервиробів досі потребує медичного втручання, іноді складного і небезпечного, яке безпечно можуть провести лише спеціалісти, відомі як різарі. У найціті діє кілька різарів, які пропонують різноманітні поліпшення кібервиробів. Виберіть бажане кібернетичне поліпшення зі списку і насолоджуйтеся новими можливостями. Good to see you too, V. Oh, wow. What do I owe the pleasure today? Last gig. Had to jack into a client's neuro socket. Think I might have gotten spiked. Experiencing migraines, nausea, hypersensitivity to bright lights? Whole kit and caboodle. All right, kid. We'll sort you out in a flash. Besides that, how are things? Ти знаєш щось про Декстера Met a Дешона? new fixer. He gave me a job. Name's Dexter Deshawn. Known quantity from the afterlife. No denying you're moving up. But something you're not telling me, Vic? Keep your guard up, that's all. I've heard some things about Dex. He's not as chill as he makes himself out to be. Хочу Need some оновитись. new kit, but tools, not toys, Vic. Time I bumped up my sights and got a grip. Really? Now? Finally? Vic, shit's getting real. Got a job from Dex Deshawn, hitting the major leagues. Need tech that can perform. The Dexter Deshawn? Well, that is something. But let me guess. Hasn't paid you yet. Ну, заплачу, коли виконую роботу. Quit crying, Vic. I'll bring you the eddies later, with interest. You know I will. 21 тисячу там було написано, до речі. Chair, please. Sit down and relax. Сідаю. Kuroshi Optics. Best I've got, and should be about right under the circumstances. І прикольні інструменти в тебе прямо на руці, слухай. Now jack in. Так, Кіроші, це ж краще з кращих. Roshi. Whoa. Vic, nothing tops that on the market. Sounds like it could come in handy then. I gave you my word I'd pay you back, but this might be too rich for my blood. We'll work something out. Right now, I'm just out to make sure you get back in one piece. Eddie's in hand. Ну, під'єднуємось тоді. You peruse and choose while I scan. See what's going on inside. Так. В долоні балістичний копроцесор. Серія 1 кібервироби. Збільшує ймовірність рикошету із силової зброї. З'єднує оптичний імплант користувача з програмним забезпеченням зброї, що уможливлює щитування даних зі зброї в реальному часі. І 1,5% швидкості перезаряджання. Окей, а по лівій що це? Ліміт кібервиробів визначає, зі скількома кібервиробами може впоратися ваше тіло. Цей ліміт збільшується, коли у вас зростає рівень, ви здобуваєте певні здібності чи використовуєте скіпки ліміту кібервиробів. Окей. Тобто в мене зараз ліміт 27. Окей. Коли тільки кіберпанк виходив, цього всього ще не було. Це захист. Знайдені вами кібервироби можна встановити або продати в будь-якій різарні. І в лице в мене що? Оптика Кіроші. Мінус 20% від темпу виявлення камерами, 4-кратне оптичне збільшення під час сканування. Здоров'я плюс 2.
Во. Це все? А, шкіряна система ж. Підшкірний захист. Броня просто, але ефективно. 17 захисту це мені дасть. І 2 здоров'я. Окей. Так, у мене ще є чоло. А це за гроші вже. 4000 там ще. Ладно, це ми тоді будемо потім читати. Я думаю, що цього поки що достатньо. Поліпшити до серії 1+. За 1 євро долар? Ну, давай. Чи за скільки це? За 10 чогось? Ні, ладно. Добре, все, не буду. Decent enough scanner. Displays data on your cornea. Cherry on the top's a built-in external lens disruptor. In layman's terms, any surveillance cam will capture your face as a blur. And just remember, your body will still show up as crystal clear. This should do the trick. Talks to Kuroshi Tech too. I'm ready. Carve away. Excellent. Let's do this. Lay that major league arm of yours right here. Давай. А у тебе взагалі що нового, Вітюк? So, what's new in the life of Victor Vector? Yeah, if I'm being honest, not much. And that's fine with me. I used to live in a world where all that mattered was who's who, what's what, and how's why. And what happened? One day I just dropped it and never looked back. I'll never be a legend in this town, but been sleeping nights ever since. Подаємо руку. Just like that. Thanks. Now, a bit of anesthetic and I can start cutting. Feel anything? Ну, ніби в стоматолога Play сижу. by play, though? Really, Doc? Makes you sound like a dentist. Always going on and on. Я трохи думав, що Don't буде be інше. mean now. Remember, I'm old. I got a shaky Gannic hand. Could slip. Ой, налякав, мене All налякав. right? Ой, фу. Нічого не бачу. За світло треба платити, так? Ця стара шутка. Okay, let's test this. See the magic in action. Linking you in. Во. Здорово. You might feel a little discomfort at first. Blurred vision, low contrast, glitches. Well, how's it look? Feel all right to you? Ну, ліпше не буває. Oh, this is fantastic, Vic. Oh, beautiful. Сканування людей. Сканування людей оптичними кібервиробами може дати вам чимало корисної інформації, як от міць ворога, хто в команді, яку зброю використовують. Досвідчені мережники бачать список швидкозламів, які можуть використати проти ворогів. Time for the scanner. Віктор Вектор, цивільний. Might take you a few seconds to adjust. But first time's rarely the charm, with anything, really. Scanner should eventually sync with your thought processes and read your intentions. I also injected NCPD file search. Run into any ne'er-do-wells? You know exactly what they ne'er did well. База даних осіб УРУШ. База даних осіб, за яких призначено винагороду. Ви можете їх ідентифікувати з допомогою сканера. Оскільки розшуковувані потрібні або живими, або мертвими, то лише від вас залежить, яким чином ви отримаєте нагороду. Окей. It ought to work like a charm. Now draw your weapon. You should see your ammo count in a brand new sight. А що з вірусом? How about the neurovirus from the last job? Can you check it? Done and gone while we were putting in your implant.
and a full sweep on your soft and circuits. Zap the critter. You're certified bug-free. Дякую, Shit, Вік. Not bad. I don't know what to say. Say you'll take this and remember the dosage. 2 whiffs now, and another 2 in an hour. Так, а це що це What таке? am I looking at? A mild stim should boost neurotransmission in the short term and muffle some of the side effects while the implant takes. Дякую, Віку, ти найкращий. Thanks again, Vic. You're the best. I owe you. Go on, kid. Show them what you're made of. And once you hit the big leagues, don't forget where you came from. Хорошо. Тебе тут щось є взагалі цікаво? Так, повністю сплачено якесь нове завдання. Чого так довго воруши гузно? Декс чекає на нас. Гузно це типу дупа, так? Якщо я правильно переклав. Так. Хто виграє? Who's winning? Hernandez. You know, in the old days, that cripple Malone would have been flat on the boards. Now, every last fighter's got extra skull lining. Absorbs 75% of every blow. Ти ставив на цей бій? Got cash riding on this? Nah, just looking. It's out of habit more than anything else. Скучив? Miss it, don't you? А як там твій бізнес? How's biz going? Can't complain. Corporals learn to keep their distance, and Sokka's back hiring lone mercs. They all gotta have the newest, shiniest implants. Good thing you got Misty here to help. Handles your griping well. Yeah, renting out her shop's the best decision I ever made. You know what? Seems like you're the only person in Night City who's happy with this lot. You get to a certain age, you drop all your illusions. Life just gets easier from there. Так, ну 21 тисяч я тобі поки не віддам, мене нема скільки грошей. Так, а що душе за завдання? Поговорити з Джекі. Перша кров це, власне, там битви, чайний пакетик, це треба тоді прийти. Окей. Пішли до Джекі. Джекі Чан. А що таке? Люк. Можна на дах поїхати? Ні. Не поїдемо. Ми йдемо на Our завдання. chakra looks a little out of whack, babe. I can release it for you, but you'd have to watch out for negative energy fields and avoid mean reds. V, yo, listen up. I talked to Dex while you were in with the doc. He's waiting in his ride. For you. Ain't but a hop to where he's parked. Next to Gramsci Burgers. Okay, do my best to talk us up. Добре. А ти без мене? Точніше, я без тебе їду? Просто остаєшся тут? Так, Реджина Джонс, віддай дзвінок. Listen, I've got this delicate matter. That's why I called you. The number of cyber psycho attacks in the city is on the rise. Now that's probably not news to you, but this issue matters to me for a few reasons. There are people who say cyberpsychosis can be treated. Right. And I know exactly how that sounds, but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain. If I get a tip about a possible attack, I'll give you a call. Maybe you can investigate before Max Tack hits the scene. But remember, може. you're not there to execute anybody. Try to incapacitate the attacker, and I'll send someone to pick him up. I hope that's all clear. Хорошо. Це ще одне додаткове завдання, я так розумію. Знешкодження ворогів. Існує кілька способів знешкодити ворога без убивства. Несмертельне знешкодження, несмертельні швидкозлами, несмертельна зброя, гранати та деякі бойові пристрої. Модифікатори, що роблять зброю несмертельною. Якщо певна зброя, бойовий пристрій або швидкозлам завдає несмертельної шкоди, це буде окремо вказано в описі. І власне завдання. Психологія вбивці. Хто або хто є хто. Так. 17 психів, я так бачу. Чув коли-небудь про справницю Реджину Джонс? До Декса їй далеко, але вона певно про тебе чула.
Хоче зробити з тебе могутнього борця з кіберпсихозом. Це й зрозуміло, враховуючи, як ця зараза однією тільки назвою лякає найсміливіших наших героїв. Не простри свій шанс. Одна задоволена справниця приведе тобі 3 нових, ще як зацікавлених. Досі не розумію, навіщо Реджині вони потрібні, саме живі, але схоже, так воно й буває в потойбіччі. Що робиш, що далі ти заходиш, то дивніше тобі дають замовлення. Реджина Джонс. Справниця китайського походження. Працює у Вотсоні. Колись працювала незалежним репортером на радіо FTF. Але після придбання її медіакорпорацією H54, Реджина вирішила, що настав час знайти ліпший і дієвіший спосіб поширення своїх думок. Для цього вона звернулася до своїх знайомств. Чиновників, вуличних дилерів, бандитів, найманців, бомжів і наркоманів. Реджина завжди була бійцем із своячкою для вулиці, тож зміна профорієнтації геть не змінила її. Різниця полягає лише в тому, що раніше вона купувала тільки плітки та продавала новини, а зараз продукує і те, і інше. Ясно. Кіберпсихоз. За визначенням лікарів травма ТІМ, тут дуже, до речі, ТІМ, а не ТМ. Кіберпсихоз – це збірний термін для всіх психічних і тривожних розладів особистості, спричинених обладнанням, встановленим у тіло людини та будь-якими поведінковими модифікаторами, включно з програмними. Кожен із нас має знайомого, чий сусід трішечки переборщив із хромом і одного разу взяв пістолет та почав стріляти в натовп. Можливо, той сусід просто пошкодував грошей на хорошого різаря, а після того, як йому активували гормональні блоки, почав страждати від кошмарів і чути голоси. А потім взагалі здурів. Дехто вважає, що кіберпсихоз – це хвороба, спричинена соціальною нерівністю. Інші ж кажуть, що це ціна, яку доводиться платити за нездорову любов до технологій. Є навіть ті, хто вважає, що це все брехня. Звісно ж, допоки їхній сусід не почне стріляти в людей, а їм доведеться телефонувати Макстаку. Окей. Декстер Дешон, до речі. Декстер Дешон – один із найбільших справників у Найт-Сіті. Він дуже важливе ЦБ, як у прямому, так і в переносному значенні. Декс ніколи не кидав у кошик із своїх... Що? Не кидав у кошик із друзями. Не ганяв дахами та не тиснув на гачок. Так, він справді не випустив жодної кулі. Так само він ніколи не хотів стирчати цілими днями в мережницькому кріслі або тасувати кабелі в затлому гаражі. Люди, ось чому він добре тямив. У чому? Подейкують, що на останній справі в нього виникли ускладнення, але в кого їх зараз немає, правда? Крім того, такі люди, як Декстер Дешон, пропонують вам роботу. Такі люди, як Декстер Дешон, пропонують вам роботу, ви не ставите зайвих запитань, а відразу запитуйте, де підписатись. Окей. Віктор Вектор. Найліпший різар у Найт-Сіті. Якщо вам потрібен пристройний хром, то йдіть до Віка. На відміну від клінік, де всюди розвішані корпарські логотипи, а інтер'єр нагадує гібрид кімнати для медитарії і космічний корабель, Віктор надає перевагу простоті та практичності, а в тих, хто себе поводить належним чином, Вік пригостить ще й пивом під наркозом, перш ніж братися до справ. Справді, Віктор є однією із справжніх легенд Найт-Сіті, хоча він роками намагається змусити людей про це забути. Принципова людина та вуличний боєць старого гварту, чиї честь і принципи кувалися в боксерському клубі Бісе Найт-Сіті. А завдання? Знаю так багато різарів, які за чесне слово в кредит встановлюють тобі оптику від Кіроші. Таке може тільки Віктор. Ти ж тільки не забувай про нього, коли проб'єшся в великий світ, добре? 21 тисяча сама себе не поверне. Перша кров Кабукі. Колись Кабукі був потужним кластером корпоративних медичних закладів. Кабукі розташований поруч із славнозвісним медичним центром. Пишався репутацією чепурного елегантного району, допоки Арасака не поглинула всіх конкурентів. Відтоді Кабукі не врахували Пацифіку, найбідніший район Найт-Сіті. Однак у Кабукі геть не порожньо. Наплив китайських іммігрантів перетворив широкі вулиці на жвавий ринок, де можна знайти будь-що за невисоку ціну. Уночі китайські ліхтарики і мерехтливі неонові вивіски освітлюють, які ядки найбільшого чорного ринку Найт-Сіті. Імпланти, органи, наркотики, викрадені прототипи, стероїди, віруси, шкідливе ПЗ, ЧМГ. Щоб не було потрібно, це все знайдеться у Кабукі. Район заповнений ущерть, окрім віддалених північних частин, де покинуті склади та фабрики зайняли банди й вигнанці всіх мастей.
Кабуки в основному заправляють тигрові кігті, але іноді тут можна наштовхнутися на представників вихору. Є місцеві, як от шибайки, яким належить найпопулярніший москограйний клуб міста бар у Лізі. Дарованому коню, це тепер Вакао Окада. Ще про неї почитаємо. Давайте. Вакако Окада. Справниця з Вестбрука. Якщо ви шукаєте гарно плачувані замовлення в цій частині міста, то вирушайте в салон Патінко на Шпек-стріт, який отримує Вакако Окада. Чуток ходить передостатньо, але досі ніхто не набрався сміливості запитати в неї про її минуле або ж про цілий цвинтар її чоловіків. Певно, вона нікого з них не вбивала, але факт залишається фактом. Вони загинули, а Вакако досі жива й здорова, стаючи все багатшою та могутнішою з кожним днем. Кожен серйозний продавець у Найт-Сіті поважає Вакако. Коли ви йтимете до неї на зустріч, майте на увазі, що перемовите просто в клітку з левицею. Звичайно, левиця ввічлива, але по ній чітко видно, що вона вже міркує про свій наступний обід. Мабуть, тому всі розпорядження Вакако виконуються негайно. Сама вона сприймає це як абсолютно належне. Так, подарунок від Кібек. Мережники. У 77 році комп'ютерні технології стали доступні кожному. Одні люди користуються ОЕП, інші особистим комп'ютером, а дехто взагалі використовує нейронні процесори. Кожен знає користуватися цими системами для доступу до інформації, для спілкування і навіть для боротьби. Але існують і ті, хто здатен використовувати повсякденні технології, щоб творити дива. Цих людей ми називаємо мережниками. Мережник знає все про комп'ютерні системи, мови програмування і про те, як написати чи модифікувати смертоносний вірус. Мережник із кібердекою такий ж небезпечний, як і озброєний до зубів корпоративний солдат. Більшість з них працюють лише на себе, але є такі, що підписали контракти з якоюсь мегакорпорацією і допомагають тримати корпоративні фортеці даних у безпеці. Кожна корпорація сьогодення буквально володіє армією мережників. Колись мережники вважали володарями кіберпростору, здатними з легкістю мандрувати безмежною світовою мережею. Для цього вони використовували спеціальні костюми, які омолоджували їхнє тіло. Ті, кому бракувало грошей на таку розкіш, використовували звичайну ванну з льоду. Але ця епоха закінчилася через катастрофу, яку спричинили найліпший мережник усіх часів – Рейдж Бартмос. Кіберпростір перетворився на землю демонів, а залишки в цілої мережі тепер захищає майже непробивний Чорномур. Все прочитав. Ніби все. Так більше тут ні про кого прочитати не можу. Вистачить. І йдемо, виходить, до Декстера Дешона. І ще треба поговорити з місті. Як бізнес? You're the first person to walk in here for 2 days. And 2 days ago, it was a pizza guy. Got lost. People in this town, they've lost their spiritual connection. But well, you know, I'm here to serve them, not the other way around. Ну так. Окей. Пішли, виходить. I have heard their voices. Let they who yet live never cross that threshold, for their souls will join those В ghosts. Найт-Сіті немає душі. А ти чув їхні голоси? Так, Heard their коротше. voices? What did they say? They spoke not in the language of mortals, no. They howled, screaming in agony, forever removed from their earthly form. Among them was a woman, her voice of ice, Queen Lilith. She was calm, but at the cost of her humanity. You asked, Добре. who opened these А unholy ти чого голий gates ходиш, of this? чувачок? Ну майже голий, правда. No one's asking. Боже. And I answered, no Страшні в тебе шорти. Alpha Centauri. Так, погнали. Так, він тут недалеко, для чого я машину брав. Давайте запаркуємо. Постріляється. До речі. Що там діється? Небезпечні ситуації. Найт-Сіті славиться своєю жорстокістю, стати жертвою злочину, незвичайна ситуація. Що? Цих треба виробити, чи що? Тут так багато хпшок, слухай. Виконання певних дій збільшуватиме репутацію. Збільшуйте її, щоб здобути славу на Найт-Сіті та розблокувати нові можливості. Дай мені крутий пістолет.
О. А, так за мною погоня? Чо? В сенсі? Так я ж вам допомагав, братво. Все, немає. Що случилось? Що за значок, до речі? Так, давайте спочатку трупів обшукаємо. Пушка якась. Може можна буде продати. Розумна зброя. Для розблокування всього потенціалу навідної системи розумної зброї потрібне з'єднання розумник. Установіть його в довірених візарнях. Так, це на потім. Я так розумію. Ну пішли в лімузин уже. Скільки можна ждати. Я думаю, там якесь щось коїться, я зараз поможу і все. Ну. Yo, Mr. V, a pleasure. Dexter Deshawn in the flesh. Ample indeed. Let's roll. Let's roll. Mind if I ask you something right off the bangle? Would you rather live in pieces, Mr. Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine, or go down for all times in a blaze of glory, smelling near like posies, without seeing your 30th? Що вибрати? Це якась перевірка? This some sort of test? Just a pet topic of mine. You mean riddles? No, Mr. V. Ontology. Alright, listen close. Scanning a serious job now. Playing gargantuan compared to smashing up a scaffold. Для чого було мене викликати? Hang on. I got a question of my own now. Why all this, Dex? Why me? Could have had Jackie or T-Bug sitting here. Could have just done this on comms. Call me old-fashioned, but I like to look anyone I do biz with in the eye. Had the pleasure of meeting the Jackster in the past, and Sweet T-Bug helped this brother out 2 years ago. So here we are. Besides all that, got a special little pre-mission just for you. But we'll get to that. Продовж. Let me hear it. What's the job? There's this prototype tech, a biochip to be precise. Job's to grab it. Simple. Yeah? Guessing it belongs to a corp. Mm-hmm. Arasaka. Surely that's no problem. Ну, знаєш, я там колись працював. Це смертний вирок, чувак, це смертний вирок. No, no problem. Just a death sentence. NC's Arasaka's turf. Nobody fucks with them here. What can I say, Mr. V? High risk, high reward. First rule of the afterlife. Besides that, I'm no leadhead. Ain't gonna leave no trace for them to follow, cause we're gonna do this clean and on the hush-hush. We understand each other? You work this out? Got a plan? 2 things. First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving that. Second, a rendezvous. Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team. Розкажи про клієнтку. Client. What's her thing? Why she need to meet? Woman's name's Evelyn Parker. Betting her wasn't easy. Put the word out I was looking for any kind of intel. Right, and? Some brothers from Pacifica got back to me. Told me to stop looking. End of convo. Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game. You know, who'll be there for it all. Так, ну це про мене. Я виходжу там фізично. T-Bug ain't no people person, and Jaggy's only good at some things. I know you know what I mean. Pretty much leaves you. А що за питання з вихору? What's the issue needs resolving with Maelstrom? Got a beef? Slotting the shard. Давай. Got a classic tale for you. Psycho gang doing its thing 2 weeks back. Jumped a Militech convoy. Got away with the gear. Corp don't even know Maelstrom's involved.
Now see, Convoy was carrying the Flathead, a little combat bot, a prototype. And I need me that bit of high-grade military tech. Because if we don't get that bot, we don't get no soccer chip. And we sure as hell don't get no happily ever after. But don't get excited. It's a single-use toy. Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom. Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick. I say when, because Brick was the leader. 3 days after we'd sealed our deal, his friend and gangmate, one Simon Randall, aka Royce, plain dropped his ass. Royce is in charge now, and I got no way of knowing if he aims to honor his predecessor's word. To add to this shitstrom, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy. А що такий Ройс? Royce guy. What's he like? A straight psychopath, chrome-loving kind. Big club in this town. I'll give you that, except few of its other members, no matter the stakes, would put a friend and associate through an industrial microwave dryer. Apparently, first thing to burst are the eyeballs. Get a nice clear pop. Then the rest goes goulash. Вона працює на корпорацію. Corpo agent. What's she playing at? Hell if I know. Been skidding around town asking after the convoy as if her life depended on finding it. The one lead she's got zip-tied in her trunk. Sounds like she was waiting on the transport. Got stood up. Monochrome in the back's probably her chief suspect. Got nothing from him or on him, so she's keeping him just in case. But she needs to find the stolen gear before her bosses learn she fucked up. Well, Mr. V, that is some impressive deduction. Naturally, use that intel as you please. Preferably well. Of course, to do so, you'll need that frazzled cat's info. Sending it now. Дуже дякую. Це все, що мені треба знати. Think I got everything. Time I got to work. Well, that's just music to my ears. I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar. Flathead, though's gonna be all you. One more thing, Mr. V. Quiet life or blaze of glory? Later now. Виходимо. Я думаю, все-таки плам'я слав. Чек, як він там сказав. Полум'я слав. Jackster, talk to Dex. Yeah, Gordito's a big deal. Literally a nine. Ламав мене як міг. Хочу перевірити, чи ми впораємось. Ну давай похвастимося, скажемо, Лаво. I want to check our pro cred, but to me it feels more like he tangled us up with Maelstrom and Militech. There's this combat bot, military prototype. Maelstrom clept it. Then Dex paid to take it off their hands just before the Gangoons had a switch up in management. Right, heard about that. Royce versus Brick. Hostile takeover. That sums it up. Dex wants us talking to Royce. Gave the deets of some Militech agent too, but I don't know how much help she stands to be. Chingon. Тобі щось відомо про Ройса? You don't sound thrilled. Royce, what do you know about him? He's fucking whack, something special. Junkies snort junk. Royce snorts chrome. І ще є одна річ. And there's the other thing. Gotta meet the client who put the job on the table. Evelyn Parker. You? Well, what's Dex gonna do? Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow? Parker wants to meet someone on the crew. Dex gave me the nod. He must know what he's doing. So, how you want to play this? Maelstrom or Parker? What's first? Я думаю, варто почати, мабуть, з клієнткою. Parker. I think I ought to see her first. See what she's like, what she's after. Orale. In that case, I'll hit the all foods. Put my nose to the ground. Stick around. Hasta luego. Так, перше правило по тобі, чи завдання виконано. Зайдіть до бару у Лізі між 18 та 6 ранку. А так ось він. Ти мене привіз, виходить. Дякую, Декс. А зараз котра година? 4:22 PM. Тобто ще 1,5 години ігрових. Так, стоп.
Зайдіть до бару у Лізі між 18 та 6. Схоже, Евелін Паркер найліпша розвідка в цьому місті, або купа бабла. Або найбільша щаслива зоря сяє в небі над нею. Блях. Та може бути, що все й одразу. Однак добре, що Декс відправив тебе на ту зустріч. Матимеш ліпший вигляд. Якщо все добре піде, то вона стане непоганим знайомством для нас. А ти ж знаєш розклади. Без знайомств у Найт-Сіті скрутно. Тож не облажайся, мано. І Вотсон, це так розумію район. Вотсон мав стати живим серцем Найт-Сіті. Декілька десятків років тому японські дзайбацу вклали мільярди євро-доларів у хмарочоси, нічні клуби, медичний центр, навіть промисловість у північній частині. Все для самодостатності та процвітання району. Однак все змінилось, коли Арасака повернулася до міста після єдинальної війни. Корпорації позбулися всіх конкурентів. Без стабільності у фінансовому секторі Вотсон занепав. Відсутність робочих місць у північній індустріальній зоні викинула людей на вулиці, дозволивши за безцінь скупити нерухомість, яка колись чимало вартувала. Окей. Виявилося, що цей крок було прораховано. Корпорація Арасака був потрібен доступ до порту. Нині Вотсон – один із найбідніших районів Найт-Сіті, населений робітниками, які досі працюють в північній за кілька ценні. Шибайки. Це наймолодша банда в Найт-Сіті. Вона з'явилася у 2067 році, після кількаденних заворушень, спричинених вбивством секс-працівниці. Банда сформувалася з протестувальників, але з часом залучила до своїх лав інших людей. У шибайках можна зустріти як теперішніх, так і колишніх секс-працівників, панків, фріків та інших вигнанців. Штаб-квартира банди є москогральний клуб у Лізі, який є основним джерелом доходу шибайок. Стилем банди є агресивний кіч, яскраві кольори, пластик та латекс. І бар у Лізі. Колись це був бордель третього гатунку і дуже сумнівної репутації заклад. Однак нині цей москограйний клуб – хліб із маслом для шибайок. Тут ви знайдете високоякісні москограї та комфорту спеціалізованих ванн. Також можна насолодитись живими виступами, ковтнути чарку та показати власні здібності на танцювальному майданчику. У 67-му році бар у Лізі став місцем жорстокого вбивства однієї із хвойт із подальшим бунтом серед працівників секс-індустрії, що завершилося створенням банди, нині відомої як Шибайки. Прошу. І нове завдання оце виходить, так? Позвоніть Мередіт Саунд агенції Мілітех. Знає, що за що люблю простих хлопаків із банд? Зразу ясно, що їм до смаку гроші, секс, влада. Можливо, вигляд крові ваших ворогів. Відкрита книга. А ці вихорські карборони. Бляха, ніколи не знаєш напевно. Дивляться цими моторошними до висрачки пиками-тостерами і не можеш анічого прочитати. Жодного натяку на те, які хворобливі думки оброблюють їхній процесор. Це тобі відповідь на питання, чому справи з вихором ніколи добром не закінчуються. Але іноді нікого іншого немає поруч. Коротше, хапай того робопавука гаразд, нехай дядечко Декс пишається. Мілітех. Міжнародне озброєння Мілітех – це одна з найбільших і найвпливовіших корпорацій у світі. У нових Сполучених Штатах Америки вони відомі своєю підтримкою федерального уряду. Корпорація надає їм живу силу та озброєння, що включає як зброю, так і спеціальне військове обладнання. У деяких політичних колах контракт Мілітеху з США викликає багато дискусій. Корпорацію звинувачують у намаганні створити монополію, а зв'язки колишнього гендиректора Мілітеху, нинішньої президентки США Розалінди Майерс та правління корпорації лише загострюють корпоративну та дипломатичну напруженість. Мілітех також працює в приватному секторі та надає послуги з безпеки, а також оборонні та наступальні бойові послуги. Корпорація пропонує клієнтам новітнє обладнання, кваліфікований персонал і добре підготовлених та споряджених агентів для виконання будь-якої роботи. Корпорація також розробляє та виготовляє власну зброю, дрони, імпланти і навіть транспортні засоби, придатні для ведення наземних, повітряних і морських бойових дій. І корпорації. Арасака, Мілітех, Травматім, Кангтао, Біотехніка і Зетатех. Корпорації в другій половині 21 століття – це міжнародні фінансові гіганти, які тепер називаються мегакорпораціями.
Вони мають власні політичні цілі і навіть ведуть більш-менш відкриті конфлікти проти своїх суперників. Можна навіть без перебільшення сказати, що корпорації формують життя сучасної людини. Озирніться навколо. Кожен предмет у вашій домівці зійшов із конвейера фабрики, яка належить котрійсь мегакорпорації. Інша корпорація постачає електроенергію у ваш дім, завдяки чому ви можете дивитися новини на каналі медіаконцерну, більшість акцій якого належать корпораціям. Усе, що ви п'єте, а іноді навіть чим дихаєте, належить якійсь світовій корпорації. Навіть якщо ви не усвідомлюєте цього, корпорації все одно впливають на кожен аспект вашого життя. Вони від вас на відстані руки. Зачекайте, що це у вас? Імпланти? А хто виробник? Тож бо. Начитався. До речі, в нас є новий рівень. Що прокачати? Розвиток умінь. Це не то. А як його прокачати? На F. Давайте технаря качнемо. Хай буде рефлекс. З приводу рівня... Що я в це вклався тоді, так? Трансфузія. Плюс 30 до здоров'я від останнього заряду вашого лікувального предмета. І 15% до швидкості поновлення лікувальних предметів, якщо використали лише один заряд. А тут треба аж 9. До 9 рівня прокачати. Тоді почекайте. Вертлявість. Каскадер. Камери. Оптимізація. Автохакер. Давайте закачати. Чому ні? Спокій тут котяча спритність під час руху навпопічки. 15% швидкості руху, 15% до ймовірності поглинання шкоди. Воїн доріг. Дає змогу активувати Керезнікова під час одночасного прицілювання та ручного гальмування. Інстинкт убивці. 25% до шкоди від ножів, сокирі і глушникової зброї поза боєм. Також не виводитимуть попередній перегляд шкоди, якої можуть завдати. Давайте оця шпиритність качнемо. Будемо швидше рухатися на... Як воно там називається? Де воно? Навпопічки. Віктор. Привіт, Ві. Тут до мене дійшло. Не варто починати свою кар'єру у вищій лізі, вдягаючи порвані футболки. На вершині світу вітер дме набагато сильніше. Таким чином, таким старим буркотунам дуже болісно переживати, коли молодь застуджується. Закинув тобі пару речей у сховок твоєї квартири. Приміряй, присягаюся, тобі буде якраз. Та ну тобі віку, у мене і так відчуття, що я заборгував пиздельярд євдиків. Я не можу прийняти ще один подарунок. І ого віку ніколи не домовляйся від чогось щось задармо. Можу зателефонувати. Все, нічого не вдасться. Потім побачимо. Добре, треба відповісти. Декстер Дешон. Пане Ві, просто зараз хочу нагадати, що гроші вже в моїх шановних партнерів із вихору. Кругленька сума 10 тисяч євро-доларів, якщо точніше. Тож, коли забиратимете товар, не дайте надурити себе. Вихор завжди залишається вихором. Підлість у їхній природі. Дяк за інфу. Нехай щастить, удача не заводить. Чекайте, ще відповідь треба відписати. Ну такий, будемо скромняшкою. Ще один? Ти що, вважаєш ті гроші благодійним внеском? Хай там як. Я б ще знайшов домівку тим речам. Це не стиль місті, а ті часи, коли я сам панкував, уже давним-давно минули. Так. Бар. Отже, сподіваюся, що вони тобі дуже послужать, як кажуть, спрага ніщо, імідж усе. Чи не кажуть, чи не так. Яхз. Добре. Прийти від 16-ї. Десь... О, пропустити час, я ж думаю, що десь бачив це. Нам треба... Тільки 6 PM виходить. О. Все.
Спільнота Бартмуса. Спочатку прийде велична перевірка реальністю, яка відкриє шлях майбутньому цього світу. І що це? Дані стосовно біочіпу. Пане Ві, а як щодо дрібнички, що посилить наші взаємовідносини? Ми обговорювали біочіп. Так от, по правді, це реліквія. Найновіша технологія вищого гатунку для 1% обраних. Припускається, що це найліпше страхування життя, яке можна придбати. Ми з вами будемо по вуха в євро-доларах. Закритий. Looking a little put out there, input. Interest you in a preem BD? Так я тут вже був. Або москограй, який є. Я тут вже Not був. my first time, Don't remember you. 'cause I didn't get in through the front. Huh, get a load of this one. Right. Rules are simple. Someone catches your eye, you do not grab them. You find them in the catalog, ask for a BD, and get yourself a box. No recording, no copping feels when the guards ain't looking. In you go. Окей. Fun input. Welcome to Lizzie's. Добро, я пішов. My, what a sweet Яка гарненька face фізика. you have. Так, ти. Ще байки прочитати. Це одна із тих історій, які або дуже прості, або дуже складні, залежно від того, кого запитати. Для Дженіс це було сумішю і того іншого. Шебаки з'явились тому, що так було потрібно. Нас ніхто не захищав, ніхто не забезпечував вуличне правосуддя, тож ми взяли ситуацію у свої руки. В Шебака зібралися люди, яких, якщо хтось із них завтра зникне з вулиць, навіть ніхто не помітить. Секс-працівники, злиденні художники, безстільні бунтарі та неспокійні душі, які в житті не відчували справедливості. Зараз шебайки процвітають, про що свідчить велелюдність бару у Лізі. У Лізі відомий тим, що це, мабуть, найліпший москогральний клуб у Найт-Сіті. Костюми, бандюки, поп-зірки та просто місцеві збираються у Лізі для відпочинку, а також щоб випити й поринути у найліпші зі знятих москограю. Більшість клієнтів, однак, не знають, що бар контролюється бандою, що шебайки тут головні й наглядають за своїми, як це робила легендарна Лізі. Не всі в Найт-Сіті знають її історію. Лізі працювала тут ще коли це був звичайний бар із пілоном, і з гордістю розповідає Дженіс. Вона піклувалась про дівчат, стежила, щоб в їхніх кишенях завжди були євдики, а в роті зуби. Як одного разу цей висерок, маючи на увазі член банди тигрові кіхті, був надто грубим до однієї з дівчат. І Лізі просто набридло це терпіти. Кажуть, вона так швидко позбавила того слимака його манюньких тигрячих яєць, що потім довелося 2 дні відмивати в клубі бризки крові та блювоти. Звичайно, кіхті про це швидко дізналися і миттєво її пришили. Та всі, кому вона якось допомогла, лишились. Вони об'єднались, дали відсіч, ну і далі ти, в принципі, все знаєш. Так, сядьте за барну стійку та спитайте про Евелі. Давай, сідай. Get you something. Лізі все ще працює? So, curious. The name Lizzie's. Is that the owner? Not for a long while, no. And it's none too sweet a story. Now I'm just flat interested. Real Lizzie ran a strip joint out of this place back in the day. Lizzie's Bar. Those were paid right, insured, even had decent security. Good spot all in all. Старі добрі часи. Люблю такі історії. Ah, stories of the golden days. Inevitable demise and the inevitable drink over sweet memories. All what makes the tall tales easier to swallow. So, what went wrong? Tiger Claws shot up Lizzie. Tiger beat one of Lizzie's girls, real bad ones. No hesitation, Lizzie blasted the guy's balls off. Gang came back the next day. Liz was done. Tigers gave this place up to the Mox in the end, though, didn't they? Sort of. The Moxes had to make a deal with him. Luckily, they kept their heads, organized quick. Big boss now is Susie Q. But the sign stayed up, out of respect. Biz booms to this day. Окей.
Я шукаю For Евелін. Evelyn Parker. You know if she's here? Who's asking? Щедра наче людина, відповідає на запитання, бо мене звати Ві. Мене звати Ві. Name's V. She and I have a date. Well, V, it's a pleasure. I'm Mateo. Uh-huh. So, Evelyn? Club's big. Gonna have to look around. Can't do it for you. It's all right, Mateo. Just waiting for this one. Здорово. Евелін. Потім і тут налив. Evelyn Parker. I knew it was you as soon as you walked in. Улюблена текіла. А вам треба бухнути перед зустрічю, все Sense правильно. on? Only tequila I drink. How would you know? I like to know everything about the people I work with. Either that or it was just a lucky guess. А чому зустріч саме тут? Why are we meeting here? Any particular reason? Actually, it doesn't seem much like your thing, this place. I'll take that as a compliment. Come on. Know a place we can talk where ears won't prick up to listen. We'll be in the lounge, Mateo. If anyone asks, we're not here. Погнали. What Nothing's wrong. Really? Why don't you just tell me the truth? You. I just told you. Так. Чекай, тут щось лежить, хочу це забрати. Тоді сідай. Так, ну розказуй, що там. Dex had a load to say about you. Called you professional, effective, and trustworthy. I hope he wasn't overselling. Я погано його знаю, ми з ним майже не працювали. Перейдім до справи. Краще за мене нема нікого. Тобі не сразу, що там каже Декс. Я вагаюсь між цими двома варіантами. А я взагалі найкращий. I'm good at what I do. Got a solid crew on my back, too. Never once botched a job. You do realize I expect more of you than scraping street corner data terms. Much, much more. I'm the best. And I know what I'm getting into. Dex was clear. The job's high risk. By the way, you work together long? You and Dex? Не так давно почали з ним працювати, прийдім вже до справи. Я ж опишу біографію. Не так давно почали. I'm Just started waiting. working with him, in fact. I've heard there are two kinds of fixers. Those with stable crews on long contracts and short leashes. Loyalty and predictability they value above all else. Then there's the other kind. Dex's kind. І який же це тип? Come on. Can't leave that hanging. Headhunters. They lay their trust elsewhere, not in people, but in a thing. Their intuition. They bet on potential. And if they lose that bet, it's the last mistake they ever make. I'm hoping Dex's intuition has served him well in this case. Давай вже поговоримо про справу. Let's cut to the chase. What do you got for me? Your target. I trust you know what it is. Relic. Secure your soul trinket. Key tech in the program, actually. We're tangling with Arasaka, making this heist one dangerous, risky motherfucker. Mm-hmm. Arasaka's poured billions into personality transfer technology. But me, I just want the data on this one. The chip is tucked away inside Kompeki Plaza, the hotel. You ever been? Та я знаю цю мережу. Arasaka seems to have quite the touch with that hotel chain. But I gotta say, Kompeki in Tokyo still leagues above the rest. The two are identical to each other. Japan's staff, huh? The service can't be beat. Singapore, Paris, Washington. All the rest act like charity case cousins by comparison. Well,
It's hard to argue with that, true. So where's this chip hiding exactly? In a suite on the top floor. The room's occupied by Yorinobu Arasaka. Yorinobu Arasaka. In Night City. Guess the scream sheets weren't lying this time. It's on the lips of everyone in the city. Saburo Arasaka's only surviving son, heir apparent to the Arasaka Empire, in town. Please. Could it be? Emperor's prepared to cede his throne after 150 years? Doubt it. Only a handful of people in Night City know what the Arasaka's real plans are. Telling me you're one of them? У Юрінобу, певно, ціла армія охоронців. Top dog like Yorinobu's bound to have an army on call. Hotel's probably a goddamn fortress by now, too. Yorinobu keeps exactly no hustle around. Not one guard. Got rid of them a long time ago. Huh. Why is that? Surely you know what they say about Arasaka intel. Sneeze in Night City, and a blossom drops from a cherry tree in Tokyo. Yorinobu was convinced his Arasaka security detail reported directly to his father. Так мені треба серйозно його обікрасти. So we're not jumping the corp. We're jumping Yorinobu Arasaka himself. Yorinobu is a puppet. He lost all his cards years ago when he failed to do Daddy's bidding. Saburo's had Yuri's balls in a vice for years. He might just turn the screw and crush them outright if he learns his son's up to no good again. Even so, it's still Yorinobu fucking Arasaka. Показуй, що там туз в тебе в рукаві. Look, if you've got any spare aces up your sleeve, now's the time to show them. Now this should make your prick perk up. Yorinobu recently swiped the chip from an Arasaka laboratory. He's made a deal with Netwatch. Aims to sell it to them. Have you spotted my ace yet, or do I need to spell things out? І що Юрінобу хоче натомість? So what's Yorinobu due to walk away with? Unimportant. You focus on the biochip. What could cyberspace's watchers and protectors offer him? Intelligence on his enemies? That doesn't matter in the least. Because you'll make sure the transaction never happens, and I get the chip. Мережеві варті, щось тут не то. Nope, don't buy it. Netwatch's integrity rests on their neutrality. Why would they tarnish their rep by procuring stolen goods? Netwatch provides net security for all corporations, and collects eddies in the millions for it. But in this day and age, everyone's in the game, and no one can afford to be a saint. To win, one has to go all in. Де Юрінобу тримає реліквії? Fine. So no Arasaka security on the device because Yorinobu whisked it away in secret. Now, where's he hiding it? Well, likely in a specialized container. One that mimics an organic neural environment. On the outside, it looks like an ordinary briefcase. And the case is... You'll see for yourself soon enough. Provided we're done gossiping about the Arasakas. Так, я дещо чув про Юрінобу. Heard a bit about Yorinobu. Studied finance and biotech in Tokyo. Probably to please his father. Mm-hmm. Saburo was grooming him to be his successor. But then Yorinobu cut himself off from the corp. Joined the Steel Dragons, nomads from Tokyo. Heard they were planning an Arasaka coup, or its downfall. That flash of youthful rebellion ended like it usually does. Yorinobu returned to the fold, but the bitter taste remained. You know your stuff. But that's only one side of him. There's another. An intelligent man who has his own designs on the corp. Ризики з біочіпом зависокі, або може він просто захотів влади. Якщо він хоче... What do you think? Мені здається, що ризики з біочіпом зависокі. Seems to be risking everything with this relic scam. Yes, because he's fallen for the biggest lie this town puts forward. That he can gain and retain control of anything. Що на цій реліквії? One more thing. Data that's on the chip. What is it? Irrelevant, entirely.
We're talking about data Yorinobu snuck out of Arasaka. What's more, he wants to pass it on to Netwatch. Sounds pretty damn relevant to me. Listen, V. The relic. That's my concern. Your concern? Earning a paycheck. Just get the job done. I'll make sure your bank accounts are sated. Добре. Що тепер? What's next? Now comes the best part. Follow me. Got something for you. Should help you plan. Brain dance from Konpeki Plaza. How's a brain dance supposed to help? Need facts, not thrills. Think BDs are only good for fondling virtual tits? Jacking off to in those boxes? No. It can be a very useful tool. Good for analyzing details human perception, even boosted, doesn't grasp. Exactly what you need. So what's on the tape? Yorinobu's suite. The glorious interior. You'll need to locate the relic yourself. Hope I grabbed enough detail to make that possible. Hold up. Mean to say you recorded this? Mm-hmm. BD rec implant. Why, you object? А ти його особисто знаєш, виходить? Supposed to be Yorinobu's pad on the tape. Means you were inside. You know each other? How else could I get all this intel? I know him pretty well, actually. We have an arrangement. Strictly business. Suits us both, I think. Let's see this brain dance. Judy'll help. She's a mox, too. Besides, we go back, years. V, this is important. Judy's always been there for me. Always helped out. I trust her. But she's a mox, not the latest member of your crew. Try not to forget. Okay. So, you'll be a good boy, tread lightly, and keep that tongue on a leash. Relax. Believe it or not, I'm no stranger to tact. In biz or life. Так, добре. Зберігаюся. На жаль, вже потрібно завершувати. Тому в наступній серії ми підемо за Евелін і познайомимося з цією Джуді, Шибайкою і... Так, циць. Познайомимося з Джуді і нам покажуть мозкограй. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям. Розвиваємо разом україномовний контент, україномовний YouTube і до нових зустрічей.